Дякую, Тетяно. Стримано оптимістичні поки що новини надходять із Бахмута. Ми знаємо про те, що внаслідок кількох контрвипадів української армії там звільнено невеликі території, уже на щастя, і росіяни здаються в полон. Можемо подивитися, як це відбувається на відео від наших бійців. Стріляти, не стріляти! Не стріляти! Виходь! Виходь, блядь! Виходь, я сказав! Білом! Білом, блядь, виходь, руки до гори! Виходь сюди! Сюди бігом! Ближче сюди йди, я сказав! 912-й, взяли полоненого. Працює 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Власне, це відео нам надав Микита Шандиба, керівник прес-служби «Едельвейсу». Він з нами в ефірі. Микита, вітаю. Вітаю вас. Радий вас бачити. Микіто, зараз ситуація, за останніми даними, чим можете поділитися в районі Бахмута? Ну, ситуація важка, напружена, але є хороші новини, такі як звільнення біля 6 кілометрів квадратних наших територій, повернення їх до під контроль Збройних сил України. Наразі повільно, але просуваємось. Противник на деяких ділянках тікає. Є випадки здачі в полон, які ви тільки що могли спостерігати. Противник слабий, він ослаблений. І якраз це найкращий момент для таких дій, які ми зараз проводимо. Ну, а що вам необхідно зараз для того, щоб ефективно ці дії проводити? Точніше, ще ефективніше? Я знаю, просто багато бригад ведуть збори. Так, звісно, це аеророзвідка. Без аеророзвідки було б набагато важче. Це очі, ми бачимо все. Ми, чим більше очей, тим краще ми бачимо, тим далі ми літаємо, спостерігаємо. І це, звісно, перевага велика. От я просто для глядачів уточню, от QR-код, який ви зараз бачите на екрані, на білому тлі, це якраз QR-код, за яким можна допомогти 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» з очима, з оцією аеророзвідкою. Микіто, а ви кажете, ворог ослаблений. Ну, ми теж, звичайно, втомлені, в сенсі, ми – це українські захисники Бахмута. Але хто вам протистоїть зараз? Бо вже починає складно розбиратися, чи це Вагнер, чи це якісь кадрові російські військові частини, десантники, морська піхота. Ви знаєте, проти кого от конкретно «Едельвейс» зараз там воює? Так, звісно. Переважно зараз це мобілізовані військові на передніх краях. Ззаді піхоти мобілізований, так би мовити, м'ясо вже стоїть там і Вагнер, і батальйон «Ахмат». Сенс в тому, що вони, ці військові, зовсім не мотивовані. Полоненого, якого взяли на відео, він не їв 4 дні. Їх не забезпечують ні харчами, ні боєприпасами, нічим. Вони не розуміють, чому вони там стоять, за що вони там стоять. І вони просто існують, так би мовити, а ми боремося за свою землю. От це нереальна різниця, тому перемога однозначно буде за нами, і ми всіх їх виженемо, цих пісенів. Російська пропаганда повідомляє, що вони залишають час від часу свої позиції. Ви можете це підтвердити? Так, вони так, ну, деколи, коли ми починаємо просування, вони чекають. Вони говорять, що вони покидають свої позиції задля якогось там маневру. Це все брехня, вони чекають, коли ми просуваємося. От і все. А як зі снарядним голодом з нашого боку і з їхнього? Відчувається, що у нас стало більше, а у них менше снарядів? Ну, дивіться, снаряди у них були, є, і думаю, ще закінчиться не скоро. Вони їх використовують, навіть зараз ви можете чути, що і в нашу сторону прилітає. Артилерія з обох сторін працює регулярно. Тобто, не можна сказати, що снарядів зовсім немає. Але у них, очевидно, стало трошки менше, ніж було раніше. Угу. Оцей випадок, коли, ну, який ми на відео показували, наданим вами, зі здачею, наскільки часто вони здаються в полон? Ну, вони здаються не часто. На відео просто в нього був вибір або забуксотити себе самого, або здатися в полон. Він вибрав життя. Його колега, який був з ним в окопі, він себе підірвав. Угу.
Ми знаємо, що росіяни вже кілька, я вже збився, чесно кажучи, з рахунку, скільки дат взяття Бахмута вони ставили перед собою до різних, то до Нового року, то до 23 лютого. Остання цифра була 9 травня. Чи є у вас зараз розуміння того, що росіяни далі продовжують ставити за мету повністю захопити Бахмут? Чи ситуація починає змінюватися? Насправді, на мою думку, оцей останній дедлайн 9 травня, він був такий якби переломний, напевно. Після цього таке враження складається, що вони перестали хотіти його забрати повністю і менше зусиль прикладають для того, для його, як мінімум, оборони. Зараз вони починають сип і будуть сипатись надалі. А це не може бути такою провокацією, мовляв, щоб наші захисники відчули легку ейфорію, пішли швидше в атаку і потрапили в засідку? Ну дивіться, перед кожним нашим штурмом проводиться хороша розвідка. І, в принципі, ми мали би знати, якщо там планується якась засідка. Ми дуже акуратно, не спіша, повільно, але йдемо вперед. Поки що так. Дякую, Микіто, і за те, що знайшли можливість вийти до нас в ефір, і за все, що ви робите. Це дуже, в мене немає слів, щоб передати, що люди відчувають, коли дізнаються новини з Бахмута будь-які, і погані, і хороші в тому числі. Микіто Шандиба був з нами на зв'язку, ви бачили QR-код, будь ласка, підтримайте Едельвейс, це дуже теж важливо. Керівник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, а ми буквально за кілька хвилин продовжуємо і плануємо встановити зв'язок з Ліверпулем і поговорити з дуетом «Творчі», які вчора представляли Україну на Євробаченні, і поцікавитися, а як їм їхній виступ. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонників.